молотимо ячмінь, розпочалися в нас жнива. Пшеницю ще не молотимо, а ячмінь вже молотимо. Солому розкидає по полю. У нас ячмінь поліг після дощу. Ну, це так. Розпочались жнива. Молотимо ячмінь спочатку, а потім пшеницю. Приїхав комбайн. А це ось Володя скосив косою пшеницю на дідухи. Сніжана попросила, щоб на дідухи пшеничку накосив. Оце ось накосив косою. Там буде комбайн, а це будуть тут, з цього буде робити дідухи з пшеницю. Чи не зачепи мої помідори комбайн? Ну, як зачепи, то й зачепи. Молотить. А ми тут посіяли воно далі моркву пізню і редьку. Трішки не досапала. Ну, вже завтра. А сьогодні це в нас жнива. Жнива. Не знаю, чи немало цієї пшениці Сніжані на дідухи. Все, пшеничка, колосок закрутився, важкий такий, донизу головки. Да, пшеничка важкенька, колоски гарні. Бачите? Ось вниз. Вниз опущення. Ну, ось так. Поїхав далі. Я що дасть Бог, сьогодні скосе нам і пшеницю, приберемо в закрома і будемо з хлібом, і птиці буде ячмінь. О, пахуче яблуко. Ой, подивіться, яке в мене яблуко. Пахне, пахне, білий налив. Посієш осінню, потім ориш, культивіруєш, сієш, потім бризкаєш поле, а потім збираєш врожай. А потім ще його треба занести в закрам. І потім спокійно можна лягти спати. Жнива? Отака краса в мене суще. Вчора ми змолотили ячмінь. Гарний був врожай. Взяли зерна нормально. І тут змолотили пшеницю. Пшениця теж гарна. Так що фати нам і на борошно. Чи телефон не впустила. І на борошно фатить. І кормить птицю, свиней. Оце таке. А це сьогодні зранку зібрали огірки. Винесли в погріб. А сама сапала. Бурячки прийшлося. Бурячки. А там воно комбайном накидало солому. Та зараз візьму грабельки з грибу.
бо посіяла редьку і чорну, і білу дайкон посіяла. Огірки собираємо так же з Володею гарно, а на другий день приходимо, а вони вже є й перерощі. Пропускаємо. Капустка вже зав'язується головки. Картошка вчора нарила. Це ж молотили, та я нарила картоплі, наварила. Сало порізала, вижарила, а потім цибульку пожарила. І зверху картопельки. Така смачнюща ця гренада, жовта, довга. От, дуже добра картопля. А її в нас півгорода посаджена. Казав Володя, на той год, каже, давай її тільки садити. Але год на год не приходиться. Будемо садити різно. Ось так. Казав борщ, щоб зварила. Треба прийти капусту вирізати. Вже помідори воно достигають. Перчик теж є. Покажу зараз воно. Жовтенький. Саме головне, це ми змолотили. Як зерно вже в сховищі, тоді не хвилююся. Хвилююся, коли йдуть дощі, а воно не молочено. Так що ми встигли до дощів. По прогнозу, сьогодні після обід повинен дощ бути. Ну, побачимо, чи буде, чи не буде. Ох, і сонце припікає. Припіка, сонечко, це не те слово. Ой, моя ось цибулька. Подивіться, яка в мене цибулька. Тільки сніг сходить, вона вже виросте. І оце вона в мене на одному місці вже багато тут років. Треба соберу оці сімена і посадю десь у рядочок. Фух. Ось так. Трішки ніби приморилась. Ну що, показала вам, як ми жнивували. Ось так. Дякую, що мене дивитесь. Всім зичу здоров'я, миру, благополуччя, щоб війни не було, щоб закінчилося чим скоріше, щоб всі повернулися додому. Ну, всі вже не повернуться додому, ну. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.